Зараз знати історію України в сучасному реальному світі. Ну, історію завжди треба знати, тому що історія є частина нас самих. Без історії ми самі не знаємо, хто ми є. Тому я думаю, це важливо знати і на персональному рівні, і на рівні суспільної свідомості. Тому треба вчити історію. На тлі книжки професора Патрилюка, я думаю, товариство, що ви, може, бачили її, там дуже багато документів, це прекрасна книжка, яка описує ці події. Тут важко мені щось додати, але я все ж таки щось додам, тому що у нас недавно досить було спілкування з ним, і також з Олегом Баганом, я думаю, ви знаєте це ім'я, він викладає в Дорогоському університеті імені Франка, тому що я готував таку статтю одномовно, яка стосується власне цієї тематики, абсолютно випадково така можливість трапилася, я сподіваюся, що вона вийде. І, власне, про що почав говорити Іван Патрилюк, він пішов уже, Іване? Пішов? Коридорі. З кохом. З кохом вийшов, так. І, власне, в цій книжці, от він тільки торкнувся цього питання, він згадує про меморандум, який ще перед 30 червня, в червні місяці, був переданий в Рейхсканцелярію. От. І це надзвичайно цікава річ, тому що в цьому меморандумі бандерівці фактично погрожують Великому Райху, нацистам, і вони ставлять свої умови. Тобто, і це в такому тоні, що не можна сперечатися і не можна ставити під сумнів. І вони кажуть про те, що українці збираються створити свою державу, і якщо хтось буде проти, то це тільки призведе до того, що вони бандерівці як відповідальна політична сила, яка є лідерська політична сила, вони, власне, будуть піднімати повстання і так далі. Тобто це ультимативний документ. І це надзвичайно цікаво. Я би тут хотів провести паралель. Іван Патрилюк також згадав Карпатську Україну. Тобто у нас було три спроби націоналістів створити уряди незалежної України. Вони по-різному виглядали, але це перша спроба – це Карпатська Україна. Друга спроба – це 30 червня у Львові. І третя спроба, можна сказати, що це був такий прообраз також уряду, це УГВР в 44-му році. І кожного разу вони стояли на державницьких позиціях, тобто вони не намагалися створити партійне керівництво. Тобто оця відраза до партійництва, яка іноді ототожнювалася з Отаманщиною, це те, що не приймав Коновалець, і це те, що багато про це написав Дунцов, що Дунцов засуджував українських соціалістів в Центральній Раді і ВНР за їхнє партійництво. Тобто вони реалізовували політичну програму свою, яка була лівою. Я не кажу, що це погано, так? Але вона була їхня партійна програма. І вони, наприклад, не була проблема, що вони не можуть знайти спільну мову з більшовиками в Москві, наприклад. Тому що вони були ніби на соціалістичних позиціях. І націоналісти від цього відмовляються від партійного підходу. І те, що вони роблять, тобто всі їхні політичні кроки були надзвичайно відповідальними. Тобто вони діють за принципами національних інтересів чи державних інтересів. І що вони роблять під час Карпатської України? Ми знаємо, що Агустин Волошин мав відношення до ОУН Мельниківського. Що вони там роблять? Вони створюють коаліційні уряди, по суті. У них була така можливість, це були представники різних політичних організацій чи людей з різними політичними поглядами. Це був коаліційний уряд. Тобто, якщо ви хочете створити Україну, брати участь в уряді української держави, беріть на себе відповідальність. І вони заохочували державницькі процеси. Це не була політика партійна, суто вузько партійна. Що роблять бандерівці у Львові?
вони не мають можливості вже створити коаліційний уряд, тому що зникненням польської держави з окупацією колишньої Речі Посполитої вже Вермахтом зникають політичні партії, тобто нема політичних партій вже, але все ж таки уряд Стиська включав не лише бандерівців, тобто це були, скажімо, лідери політичної думки, це були люди з різними політичними поглядами, але це був прообраз уже українського уряду. І далі, в 44-му році, коли Кирило Смак очолює УХВР, вони спеціально шукають людину, яка символічно буде пов'язувати з УНР, тобто з українською державністю, на початку століття, тобто щоб оця тяглість, вона була присутня. Тобто це дуже мудра державницька політика. І звичайно, що не можна вести мову про те, що це були, тобто, що це був якийсь колабораційний акт з нацистами. Це не можна вести мову, тому що від самого початку професор Патріарх також сказав, що бандерівці чи націоналісти взагалі спочатку не знали про плани Гітлера. Пізніше ми знаємо, що Гітлер не збирався нічим, не тільки не збирався нічим ділитися з українцями, але можливо, з якогось погляду можна сказати, що сама концепція руху на схід і створення більшого простору для німців, власне, це йшлося тільки про Україну. Тобто, де цей простір? Цей простір – це була Україна. Тобто, німці завідомо не збиралися ні з ким тут порозумітися, а у свою чергу націоналісти, бандерівці, вони через цей меморандум, який був переданий в канцелярію в червні місяці, вони показали, що вони так само і не збираються вести інших якихось розмов, як тільки представники незалежної української держави. Тому там не можна було ніяк, потенційно навіть не йшлося ні про яке порозуміння. Ну і це величезний мало ефект в Західній Україні, створення, тобто проголошення незалежної України. Я зустрічався ще живими людьми, їх вже немає. От, і в діаспорі, і ті, які в нас жили, тобто Вільгумін був, це була дуже, як сказати, великі емоції, піднесення велике було. Люди створювали, наприклад, вони створювали поліції, вони створювали якісь збройні загони, бо якщо в нас своя держава, треба підтримувати порядок. І ці перші поліції, і перші збройні загони, це стали перші партизанські загони тоді, коли Стецько і Бандера потрапляють в концтабір. Тобто вплив, принаймні в Західній Україні, був величезний. Ну і я ще такий епізод історичний хочу сказати. Також я познайомився з одною людиною, яка жила в Америці. Його батько був австрійський офіцер, тобто це ще була Австро-Угорщина. Коли це ще була Австро-Угорщина, і потім до нього прийшли вже представники Вермахту, перепрошую, не Вермахту, Абверу. Тобто Абвер приходив по старих також якихось зв'язках і по старих контактах австро-угорських. У них, видно, була потім ця документація. От, і вони вийшли на всіх українців, які раніше мали відношення до австро-угорської армії. І ці офіцери українці, вони потім зібралися і вони делегували ніби батька цієї людини, про яку я кажу, от, персонально Жоканаліса. Це така як легенда, але це цілком може бути, тому що він це розповідав зі слів свого батька. І це була така місія до Каналіса. І він потрапив до Каналіса. І питання було, а які плани німців? Тобто, що ви плануєте? Що буде далі? То Каналіс нібито дав зрозуміти, що читайте «Mein Kampf», там все написано. Він дав ніби зрозуміти, що не буде нічого хорошого. Історія з Канарісом – це окрема дуже велика історія. Тобто і в німецькій історіографії вона специфічно дуже представляється. Це окрема річ зовсім. Тобто ми можемо казати, що були якісь зв'язки, власне. Тобто що відбулося в міжвоєнний час? Я ще таку річ хочу зафіксувати. Що відбулося в міжвоєнний час? Українці не змогли створити свої держави. І Антанта підтримувала ті держави новостворені. Тобто це на наших кордонах це були Польща, це були Румунія, Чехословаччина, Угорщина. Всі були проти України, ніхто не давав нам право на нашу державу, окрім
Чехословаччини часи Масарика. Тобто, що це означало? Що Антанта не бачила Україну як державницьку націю і дивилася за принципом «нема держави, нема проблеми». Тому з ким могли співпрацювати українці? Тільки з тими, хто стоїть на засадах антикомуністичних. Головний ворог – це був Радянський Союз, звичайно, більшовицький Радянський Союз. І тому вони українці співпрацювали, очевидно, ми маємо таку інформацію, з Фінляндією. Ми пам'ятаємо Маннергейм, чи Маннергейм, правильно? Він був другом Скоропадського. Вони все життя дружили, листувалися до смерті Скоропадського. Він розумів Україну і ці всі питання, прагнення українців. Це була Литва, це була Італія. Муссоліні ще в 20-х роках придушив комуністичні спроби там перевороту і створення якоїсь комуністичної Італії чи соціалістичної Італії. З ними були контакти, і з німцями це були контакти з Адлером. І, до речі, з боку альянтів, тобто з боку Антанти, країн Антанти, це Британія, це Франція, так само вони співпрацювали з Італією і вони закривали очі на те, що робив Гітлер, саме на антикомуністичних засадах. Тому ставитися, скажімо, з сьогоднішніх якихось ідеологічних позицій, таких загальноприйнятих, до того, що відбувалося в міжвоєнний час, не можна, треба завжди розуміти історичний контекст. Це страшенно важливо. І ще я одну деталь хотів згадати, дуже цікаво, я її забув. Товариство, я просто після професора Петерляка, я не хочу повторюватися, і я думаю, що він як найкраще це розкрив, цю історію, пов'язану з 30 червня. Я тільки зараз згадую, просто вже після незалежності, в різні роки, як виглядали святкування, мені доводилося бути чи у Львові, чи в Києві. Ми один раз навіть святкували в театрі імені Лиси Українки. От. Я думаю, що ця дата, вона страшенно важлива, і про неї треба пам'ятати. І це великий дуже здобуток нашої нації на шляху до створення незалежності. Може, останній штрих я такий зроблю. Якщо ми спробуємо зрозуміти чи порахувати, скільки у нас в 20 столітті було спроб створити власну державу, ми не зможемо всіх порахувати. Тому що в чому була проблема? Пригадайте, що відбувалося на початку століття, окрім ПНР, Західноукраїнської республіки. Можемо згадати якісь Гуцульські республіки. Ми можемо згадати, скажімо, те, що мені описував режисер наш Денисенко Олександр, ви знаєте, Тарас Денисенко, це два брати, вони режисери, і Тарас вже помер, він актор також був. Їхні родичі походять із Медвина. Це була республіка Медвинська, Медвин і Ісайки. Ісайки, маленьке село було, пісня така є. Тобто вони не пропустили, відмовилися пропускати армію Будьонного, яка проходила тільки через територію їхнього села. Вони себе вважали державою. І цих таких мікро, не кажучи про Махна, це була дуже серйозна республіка, я не знаю, як її назвати. Але якщо ви поїдете в Дніпро і підете в цей музей історичний, ви зрозумієте, наскільки місцева публіка в Дніпрі серйозно ставиться до спадщини Махна. Я не кажу, що він був хороший чи він був поганий, але це були факти, як українці намагалися створити свою державу. І ми не можемо навіть порахувати, скільки разів це було. Яка була заслуга, власне, українських націоналістів вже напередодні Другої світової війни, і початку Другої світової війни, вони взяли на озброєння, тобто вони, як сказати, сучасною мовою, імплементували поняття національних інтересів. Тобто є якісь інтереси, які відрізняються від інтересів ідеологічних певної політичної сили. Це те, що вся нація, чи цілий народ, чи ціле суспільство має якісь спільні інтереси, які стосуються власне виживання, створення, розвитку і виживання своєї держави. Тому це було дуже важливо, це було дуже відповідально. 30 червня це було те, що зараз можна назвати відповідальним лідерством. Це приклад, який, про це треба просто пам'ятати. Дякую, товариство. Не знаю, Іван вийшов, якщо буде питання, то...